Напередодні сесії у соціальних мережах поширювались пости з обуренням стосовно затвердження порядку перейменування об'єктів, вулиць, провулків і проспектів на території Болградської територіальної громади. На думку активістів та деяких депутатів, цей порядок був недосконалий та додавав перепони для перейменування, тому інтерес до цієї сесії був великий. Депутати розглядали питання у режимі «питання-відповідь». Так вони затвердили звіти про роботу сільських старост громади. Також заслухали звіт поліції про стан законності, протидії злочинності та результати діяльності поліції за 6 місяців цього року. Ставили уточнюючі питання стосовно обігу наркотичних речовин. Силами співробітників УБНОНа та при участі наших співробітників була виявлена така лабораторія в селі Качево, але скажу так, що експертизи до сих пор не готові, тому що там хімічні експертизи, які потребують значного часу, і не від нас це залежить, це проводить НДКЦ, там відповідна очередь є і так далі, тому подобне. Дійсно, у нас є попередні результати експертизи, що участвувало в производстві, скажімо так, тих нарковіществ, це селітра. Селітра дійсно має компоненти, які виготовляють даний вид наркотиків. Но это не говорит о том, что там фермеры и так далее. Там, селитра, по-моему, сегодня в свободной продаже, поэтому ее могли закупить любые, скажем так, участники данного процесса. Что касается по борьбе с наркотиками, я немножко забегаю вперед, потому что мы говорим за полугодие, но когда есть результат, можно сказать сегодня за него. У нас в недавнем времени была проведена скажем так, контрольная закупка наркотиков в месте Болград. И это тоже целый ряд к этому предшествовал мероприятий. И вчера гражданина, жителя Болграда, было затримано после проведенного обшуку на Горячему. И сегодня он затриман в порядке статьи 208 КПК Украины, помещен в СИЗО міста Ізмаїл. Що стосується резонансного питання про порядок перейменування, обурення викликали деякі пункти цього порядку. Наприклад, щодо перейменування об'єктів на честь фізичної особи, може бути ініційовано до розгляду лише після її смерті та за умови, якщо з цієї події минуло більше року. Це, на думку активістів та депутатів, додаткове обмеження, яке йде у розріз із законодавством України. Ще, наприклад, об'єктам присвоюються імена тих фізичних осіб, назв ювілейних та святкових дат історичних подій, які пов'язані з об'єктами, яким ці імена та назви присвоюються. Тобто, якщо людина – герой і віддала своє життя за Україну, але не народилася і не жила на цій вулиці, то її ім'ям цю вулицю не можна назвати. Та інші пункти. Напередодні сесії постійна депутатська комісія ретельно пропрацювала цей документ. В результаті були виправлені недоліки. Та сама процедура прописана таким чином, що при повні труднощі було ліквідовано. Депутатам для голосування був наданий вже новий порядок, який був і затверджений. Але це тільки порядок по перейменуванню. Сам процес змін назв ще не розпочинався. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.